сьогодні, до Дня Святого Миколая, до нас приїхали наші шефи, обласна поліція, привезли нам подарунки для дітей. Натомість діти підготували для них виступи, художні номери, привітання і подяку за подарунки. Дуже чекали цього свята, дуже чекали гостей, дуже чекали наших помічників. Розбудив нас Миколаївців і наказав нам всім приїхати до вас і не повертатись назад, поки не вручимо вас подаруночки, які Миколай особисто довірив нам, щоб ми вам передали. Ми вас шануємо, любимо і цінуємо. За вікном летять сніжинки, Миколай спішить.